прокурор, заступника прокурора за статті. Будь ласка, ваше пояснення. Ми підтримуємо касаційну скаргу Олександрівської клінічної лікарні в повному обсязі. Вважаємо, що постанова апеляційного суду від 4 квітня 2013 року прийнято з порушенням норм матеріального та процесуального права, а тому підлягає скасуванню. Водночас рішення Господарського суду міста Києва 18 січня 2013 року є законним та обґрунтованим і помилково було скасовано судом апеляційної інстанції. Хочу звернути увагу суду на ту обставину, що земельна ділянка, яка передавалася в користування, знаходиться на території охоронної зони пам'ятки історії національного значення, на якій забороняється здійснювати будь-яке будівництво. І відповідно до статті 150 Земельного кодексу України, дана земельна ділянка та 152-ї, дана земельна ділянка повинна була вилучатися за погодженням із Верховною Радою України. Водночас такого погодження немає. Окрім того, відсутня відмова Центральної клінічної лікарні від земельної ділянки оформлена відповідною заявою на адресу Київської міської ради. У зв'язку із чим Київською міською радою при прийнятті рішення про припинення права користування та надання земельної ділянки в користування відповідачам було порушено статтю 141 та 142 Земельного кодексу України. Зважаючи на викладене, прошу касаційну скаргу Олександрівської клінічної лікарні задовільнити в повному обсязі постанову Київського апеляційного господарського суду від 4 квітня 2013 року дані справі скасувати, залишити в силі рішення Господарського суду міста Києва від 17 січня 2013 року. Представник Державного агентства України земельних ресурсів. Ваше пояснення. Ми також підтримуємо касаційну скаргу, заявлену Олександрівською клінічною лікарнею. Просимо її задовольнити, скасувати рішення апеляції та залишити в силі рішення Господарського суду міста Києва. Представник Київської міської ради. Київська міська рада просить суд прийняти законне та обґрунтоване рішення за наявним матеріалом у справі. Стосовно касаційної скарги. Товариство з обмеженою відповідальністю житлового. Перше, чесно, ми вважаємо, що апеляційна скарга, касаційна скарга підлягає залишенню без задоволення, а рішення без змін. В зв'язку з тим, що воно є обґрунтованим, прийнятим відповідно до норм матеріального процесуального права, а доводи, викладені в касаційній скарзі, жодним чином не спростовують доводів і висновків суду апеляційної інстанції, який прийняв закон і обґрунтоване рішення. Представник Олександрівської клінічної лікарні. Ваше пояснення. Вчора я ознайомилася з матеріалами справи і прошу, шановний суд, звернути увагу на сторінку 30, на аркуш справи 32, тома 1. Там є рішення Київської міської ради 7-ї сесії 6-го скликання про визнання таким, що втратив чинність, пункт 1 рішення Київської міської ради від 10.07.2003. Незрозуміло, чому суд апеляційної інстанції і яким чином він досліджував матеріали справи, якщо на 32-й сторінці аркушу справи 1-го тома є це рішення. Це рішення про те, що скасоване рішення Київради, яким було надано житлобудо-земельну ділянку, пункт 1 рішення. І задля цього саме я сьогодні зробила витяг з інформаційної юридичної бази «Ліга Закон», де міститься інформація, що це рішення від 14 липня 2011 року за номером 788/6175 є чинним. І в рішення від 2003 року внесено зміни і чітко вказано, пункт 1 рішення 2003 року є нечинним. Ці матеріали на сьогодні, на 17.07.2013 року. І ми бачимо з матеріалів справи, що це рішення було надане ще суду першої інстанції. І тому незрозуміло, в постанові суду апеляційної інстанції чітко вказано, постанови в пункті 2.2 постанови Пленуму Вищого господарського суду від 17 травня 2011 року номер 6 про деякі питання практики розгляду справ у спорах, що виникають із земельних відносин. Розглядаючи справи у судах про визнання недійсними договорів оренди, суди повинні з'ясовувати питання чинності рішень чи розпоряджень, на підставі яких було укладені ці договори. Сьогодні я надала суду
два рішення Київської міської ради. Перше – про скасування пункту 1 від 14 липня 2011 року. І друге – від 2003 року, номер 300, так. В цьому рішенні чітко вказано, що з урахуванням згоди ТОВ «Житлобуду» листи номер 398 та 399 Київська міська рада, розглянувши на пленарному засіданні сесії Київрада, визнала пункт 1 рішення про надання житлобудоземельної ділянки таким, що втратило чинність. Тобто взагалі не зрозуміло, чи апеляційний суд не дивився матеріали справи, чи помилково зробив такий хибний висновок. Тому я вважаю, що сьогодні є всі підстави для того, щоб скасувати рішення постанови апеляційної інстанції та залишити рішення першої інстанції господарського суду в силі. До того ж, я надала до матеріалів справи ще документи, які свідчать висновки різних інстанцій, які свідчать про те, що земельна ділянка була надана в порушенні низки норм чинних на той час законів. Це все є в матеріалах справи. Прошу, то там є висновок КНІСЕ, є лист Служби безпеки, є доручення президента пана Януковича, є витяг з офіційного сайту президента України про гуманітарну раду, де пан президент, пан Янукович Віктор, надав завдання пану Пшонці, Азарову та Попову розібратися з порушеннями, які відбуваються на цій земельній ділянці. Розібратися, провести перевірку, та що було зроблено прокуратурою, та подати до суду про скасування, про визнання недійсним договору оренди. Суд першої інстанції ретельно дослідив матеріали справи, але чомусь також не надав оцінку рішенню Київради, як аркушу справи 32. А апеляційна інстанція взагалі його не роздивилася чомусь, проігнорувала. Тому вважаю, що сьогодні, згідно всіх законів, закону про оренду, постанови пленуму Вищого господарського суду від 17.05.2011, номер 6, Вищий господарський суд України має скасувати постанову апеляційної інстанції та визнати договір оренди недійсним. Так. Є питання? Я хотів би, будь ласка, прокоментувати такий емоційний виступ представника. У вас питання? У мене одне питання. Будь ласка, задавайте. Скажіть, будь ласка, ці нові докази, які ви сьогодні надали в судовому засіданні, у них містяться обставини, які додатково обґрунтовують позовні вимоги, правильно? Чи правильно ми зрозуміли? Сьогодні до матеріалів суду надані два рішення, які зроблені з бази даних юридичної «Ліга Закон». Це рішення Київської міської ради номер 788/6175 від 14 липня 2011 року та основне рішення, яким було надано земельну ділянку житлобуду від 2003 року. Вони додатково обґрунтовують позовні умови цій справі, так? Вони вже були в матеріалах справи, але ж ніхто не звернув увагу. І це тільки підкреслює, що на сьогоднішній день ці обидва рішення чинні. І внесені зміни, згідно з рішенням 2011 року, в рішення 2013 року, з посиланням на рішення 2011 року, що пункт перший втратив чинність. А якщо він втратив чинність, то суд має визнати договір оренди недійсним. Рішення Київської міської ради від 10 липня 2003 року про надання вилучення користування та надання про вилучення користування клінічної лікарні земельної ділянки частини та надання її в користування житлобуду. Розкажіть, будь ласка, на момент звернення до суду апеляційної інстанції, адміністративної інстанції, це рішення, як ми так розуміємо, воно було скасовано самою радою, так? Ну так, воно втратило чинність. А що ж тоді прокурор оскаржував, що суд визнав недійсним рішення?
Втрата чинності з моменту прийняття відповідного рішення, визнання недійсним з моменту. Зрозуміло, є рішення вищого адміністративного суду, на що на яке послався. Але можна звернути увагу, що відповідне рішення Київської міської ради від 10 липня 2003 року, воно суперечить вимогам закону, які були викладені нами в позовній заяві і в подальшому доводилося в суді. І відповідно до статті 4 Господарського процесуального кодексу України таке рішення не може братися судом до уваги в якості доказу. Що на момент оскарження його в адміністративній юстиції цього рішення не існувало. Що ж оскаржувалося? Представник Соловйова вірно зазначив це. І в мене питання до вас, представник Житлобуда. Скажіть, будь ласка, а ви знали про це рішення Ради, які є матеріали справи, про визнання таким, що втратив чинність був перше? Так, ваша честь. Воно прийнято на підставі нашої заяви про добровільну відмову від земельної ділянки. Так. І от розкажіть, будь ласка, ви відмовились від спірної земельної ділянки на теперішній час? На теперішній час рішення не існує, ми земельну ділянку не використовуємо. А договір оренди є? Договір оренди, на жаль, встановлена відповідна процедура припинення договору оренди, яка, на жаль, не вписується в межі позовних вимог у цій справі. І відповідно до чинного законодавства воно буде вирішено сторонами. І я ще би хотів звернути увагу, ваша честь, на те, що і представник... У мене питання, скажіть, будь ласка, суді першої інстанції. Ви пояснювали, що у вас була добровільна відмова від даної земельної ділянки? Справа в тому, що позовні вимоги не стосувалися цього рішення, оскільки, як зацитувалося і представником Оксанської лікарні, і також підтверджено прокурором, що на момент розгляду справи про визнання договору оренди земельної ділянки недійсним, суд оцінює чинність рішення на момент укладення такого договору. Питання визнання втрати чинності до рішення, про яким було надано оренду земельну ділянку, було вирішено набагато пізніше укладення договору. Ваша честь, можна я доповню? Я хочу сказати, що в першій інстанції я брала участь. Головуючий суддя Ковтун. Я неодноразово звертала увагу, що є рішення від 14 липня 2011 року. Неодноразово я звертала головуючого на це увагу. Але ж суддя чомусь не звернув і в рішенні не прописав це. Він взяв до уваги тільки рішення адміністративного суду. Декілька разів особисто я, якщо є звукозапис, то можливо послухати, що я на це звертала увагу. На жаль, в апеляційній інстанції я була в закордонному відрядженні і не брала участь. І тому не мала можливості там довести це. Сідайте, якщо доповнення немає, коли його дивитися на нашій комісії.